Доброго дня. Пані Ірина, на минулому тижні після прес-конференції президента Зеленського ми всі не розуміли, а про який взагалі документ про статус олігарха може йти, якщо в правовій площині просто немає такого визначення. Ну, власне, побачили ми на цьому тижні, що головне, в принципі, що має робити олігарх, це впливати на ЗМІ, це брати участь у політичному житті. Він взагалі за цим документом, якщо він буде впроваджений, більше не може посідати керівні посади держави. Ну і бути кінцевим бенефіціаром певних монополій. А що головне, обирати список цих так званих, інколи ми так будемо розуміти, олігархів, буде новий каральний орган РНБО. Ваша тут позиція? Перше, мені здається, ми знаходимося не в театрі абсурду, а хоч близькі до цього, а в черговій серії «Слуги народу». Зеленський ніяк не може вийти з цього образу Голобородька, і все це дуже сумно для країни. Я хочу сказати, що дійсно Україна, на жаль, олігархічна країна. І Зеленський тільки посилив цю дефініцію безсумнівно, тому що за 2 роки правління олігархи дійсно мають кишенькового президента, кишеньковий уряд, кишеньковий парламент, де просто легенди вже ходять про ті суми, які слугам виплачують за лобістські закони, за правильне голосування, як зайчики, побігайчики. Але цим ніхто не займається. У нас створена сон каральних репресивних органів, вони ганяють за опозицію. У нас є антимонопольний комітет, який би і мав займатися монополіями, але не опозиція, а експерти говорять, що ці за 2 роки, поки населення втрачає свої заощадження, тому що в нас ростуть ціни, тарифи, олігархи стають багатшими, тому що дійсно вони мають монополії, вони присосалися сьогодні до державних монополій і заробляють свої статки на газ, електроенергія, нафта, тобто енергоносії, ціни на які зростають, ще на Укрзалізниці заробляють, на портах присосалися до великого будівництва, тобто до бюджетних потоків. Якби Зеленський хотів насправді навести лад в тому, що вплив олігархів на владу має бути зменшений, то почалися би насправді з того, що запрацював би антимонопольний комітет, який би заборонив ці монополії, а друге, ну, в нас би працювали силові структури, які би так само дали відповідь, що відбувається сьогодні з цінами, як так трапляється, що велике крадівництво, там одна компанія отримує 90% всіх тендерів, а всі інші українські підприємства, які працюють у сфері доріг, мають ці 5%. Ну і багато таких питань. І, власне, якщо подивитись на, мало того, що закон сам по собі безумний, дійсно ви праві, що нам треба заощадити тепер в бюджеті України на суди, на оці всі органи, тому що всі ці гроші варто передати РНБО. Тепер там у нас будуть збиратися радники, порадники Офісу Президента і вирішувати, хто білий, хто чорний, хто олігарх, хто не олігарх. Третє, отаке складається це відчуття, що ми на машині часу відправляємося в епоху Януковича, коли відбулася просто перерозподіл власності. І не ті, хто були нелюбі, багаті люди, їх там репресували, трошечки пресували для того, щоб створити нью олігархів епохи Януковича. Всі ці Курченки, Арбузови, Клименки. Ну, а зараз прийшли нові слуги. Ви знаєте, я думаю, що багато хто з Офісу Президента і з сесійної зали вже можуть претендувати на статус нью олігарха. Зараз важливо це закріпити через такий перерозподіл потоків, через присоску до бюджетів. І останнє, звичайно, є велика така усвідомлення Офісу Президента, що Зеленського зробив президентом канал 1+1 і же з ними. І дуже важливо зберегти ось цей вплив на олігархічні канали. Тому мета цього закону – це такий вплив на канали, перерозподіл тут можливе власності. Але написано настільки бездарно, там написано, що, знаєте, про якісь канали впливу, що в принципі, олігархом себе може відчути будь-який блогер за одним із критеріїв, будь-який там власник ютуб-канала. Всі ми були президенти, тепер всіх вітаю, всі ми тепер олігархи. Пані Ірина, ще з приводу мети впровадження цього законопроекту, коли я прочитала його текст, досить дивно так сталося, що
ну так споглядається на те, що мета дійсно ще просто прибрати всіх конкурентів. Прописаний документ, що може діяти 10 років. І якщо обирати, хто буде олігархом, то людина не може посідати президентський пост, спікер парламенту, міністра і тому подібне. Тобто всіх людей, які можуть бути конкурентом президента Зеленського, просто хочуть взяти і прибрати списку, навіть можливості, щоб люди за них голосували на наступних парламентських виборах, президентських виборах. А що з цим робити? Ну, для всіх нас очевидно, що Зеленський буде авторитарним. Цього. Там багато всього намішано. Я хочу сказати, що цей закон, він грає тільки на одне. На збирання лайків в соцмережах, аплодисментів серед дуже лімпінізованого якогось такого прошарку. Тому що дійсно олігархи – це негатив. З олігархами треба боротися. Потрібно прибирати ставленників олігархата з Кабміну, з парламенту, з Офісу президента. Але коли сьогодні фракція «Слуга народу» – це такий, який, знаєте, печворк, такий лоскутна ковдра, яка сформована частинами з списків там олігархів, які надавали своїх людей, тепер вони лобіюють їх інтереси в сфері енергетики, в сфері екології, в сфері промисловості. Народжуються нові олігархи. В нас тепер будуть олігархи нові. По-перше, на земельній темі, по-друге, це ігровий бізнес, це ж очевидно. І от в цей час робити, ну, такі, знаєте, якісь недолугі речі. А якщо говорити про благодійність, то дійсно хотілося б щиро почути про благодійність і самого Зеленського. Він свою декларацію показує достатньо високі доходи, він отримує роялті там від «Кварталу», який продає досі свої серіали до країни-агресора. Але десь зникли всі антикорупціонери, розслідувачі. У нас уже не знімають там серіалів про торговлю на крові щодо фільмів, які продаються до країни-агресора. Хотілося б почути, оскільки з цих роялті пішло українському медику, українській армії. Ну, я не знаю, кожен сам вибирає там якусь благодійність. Я частину зарплати, наприклад, багато років перераховую на Охматдит. Це нехай невелике, але моє там таке бажання допомоги. Всі ми, звичайно, допомагаємо армії час від часу, збираючи там на коптери, на технічну допомогу, на те, що потребує сьогодні українська армія. От, а в «Слугах» у них Колю Тищенка наказує фракція тим, що він має коптери привезти на передову. До речі, цікаво б дізнатися, де ті коптери, хоча краще Колі туди не їхати, можуть ногами, знаєте, запинати. Дійсно, якраз хотіла пригадати. Дякую. З приводу пана Тищенка. Ну і ще на останок питання з приводу порядку денного. Скажіть, одне. Будь ласка, чи задоволені ви порядком денним цього тижня? Ми знаємо, що з першого числа там збільшилася на 30% ціна на газ для населення. Знаємо, що так само в подальшому буде переоцінка електричної енергії для населення. Знаємо, що субсидії в нас просто в мінус вже виходять. Як наразі? І хочу сказати, що, на жаль, коли формується порядок денний, там не враховуються пропозиції від опозиції. От навіть сьогодні, коли приймали заяву по Білорусі, дуже актуальна тема. Я хочу нагадати, що ми підготували відразу після цього інциденту в Мінську звернення, яким закликали український парламент засудити режим Лукашенка, засудити цей, по суті, теракт і міжнародне піратство, викрадення літака. Але там під цією заявою стояли неправильні прізвища, прізвища опозиціонерів, представників різних фракцій. Тому «Слуги» просто переписали, зробили таку беззубу заяву, аби вона була прийнята, аби не від опозиції. Дуже дякую всім глядачам прямого каналу. Гарного дня. До побачення. Дякую.